Велике будівництво, воно незабаром розпочнеться у Кам'янському. У місті планують привести до ладу набережну, оновити пляжну зону, пішохідний міст і частину території за ним. Попередні напрацювання вже є. На теперішній час мост привели до ладу, це пішохідний міст. Тобто у подальшому планується його реконструювати, щоб було можливість забезпечити проїзд обслуговуючого транспорту на дальню зону цієї зони відпочинку. Територія за мостом має стати сучасною набережною. Пішохідні зони вимостять тротуарною плиткою, а підсвічуватимуть їх сучасні LED-світильники. Облаштують майданчики для активних видів спорту. Буде де проїхатися велосипедистам. Для них прокладуть окрему доріжку. Ми займалися спортом, і тенісом, і настольним, і в хокеї грали, і так. З жіною зустрітились на катке, на масовому катанні. Вот. Так що треба по всьому місту розвивати, щоб молодь не по цим нічним барам і цим забігаловкам, а іменно займалася спортом. Осучаснять і нинішню пляжну зону. Вона буде вирізнятися парасольками та навісами. Планують встановити сучасні роздягальні та душові. Благоустроєна буде територія пляжа, нові сучасні зонтики, лежаки, также будут предусмотрены спуски в воду безопасные для людей с ограниченными возможностями, чего сейчас на пляжах нет. Это все будет сделано безопасно. Для зручности городян прямісінько до води прокладуть пішохідні доріжки, а до місця відпочинку пустять додатковий автобус і зведуть зупинку. У міськраді Кам'янського кажуть, до кінця 2020-го планують розробити проєктно-кошторисну документацію та отримати висновок «Укрінвестекспертизи». А за втілення ідеї візьмуться вже наступного року. Після завершення робіт набережна має стати візитівкою міста. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».